Вишиванка для танка. Так свої маскувальні засоби називають волонтерки з Рівного. Роблять за особливою технікою, так званою витинанкою. Це коли тканину не наплітають на сітку, а розрізають візерунками. Це, кажуть майстрині, заощаджує кошти та час і дає змогу вчасно виконати запити військовиків. Як виготовляють сітки-витинанки, бачила Сніжана Сидорук. Вирізаємо спочатку в одну сторону, потім в іншу, щоб це було максимально синхронно. За технологією витинанки Світлана Холод розрізає камуфльовану тканину. Максимально просто, навіть дитина має час, сідає, ріже. Так починається процес створення маскувальної сітки. Ну, витинанка ми її називаємо. А команду нашу ми назвали «Вишиванка для танка». У команді Світлани за 20 помічниць. Усі працюють віддалено, кожна в себе вдома. Маскування виготовляють лише на замовлення військових. Розміри ми робимо будь-які. Тобто найбільша, яку ми робили, це 80 квадратів. Ну, 15 на 5 або 80 на 10, в залежності від машини, яку треба накрити. І так само робимо по кольорах, тому що наразі в нас 7 кольорів є в нашій палітрі, в асортименті. Ми скидаємо хлопцям, вони максимально дивляться, що в них по місцевості. Одну з кімнат у своїй квартирі жінка перетворила на виробничий цех з маскування. Кума принесла швейну машинку, яка стояла вдома без потреби. Тепер перукарка зшиває камуфляж для військових. Полотна, просто полотна зшивається один до одного і отримуємо відповідний розмір, який замовляли хлопці. Допомагає 5-річний Веніамін. Я буду казувати. Давай, газуй. Веніамін тисне на педаль, мама строчить шви. Робота кипить. Коли сіточки вб'ю. Виготовляють маскування для техніки, бліндажів та окопів. Жінки волонтерять від початку Великої війни. Щоправда, раніше Світлана займалася плетінням більш звичних сіток, а 3 місяці тому дізналася про існування таких витинанок. І відтоді взялася за їх виготовлення. Для того, щоб плетену звичайну сітку виготовити, потрібно кілька днів і кілька пар рук. Для виготовлення цієї сітки нам потрібно всього-навсього орієнтовно 2 години. Сітки і витинанки виготовляють із тканини спанбонд. Вона легка, займає небагато місця, а вироби з неї зручно транспортувати на фронт і перевозити з місця на місце. Так виглядає вже готова сіточка, яка має 24 квадрати, тобто 6 на 4. Це самий ходовий розмір, тому що він іде на техніку, на пікапи різні. Коли ми завозили допомогу хлопцям, один знайомий військовий звернувся, щоб ми знайшли якнайлегші сітки, щоб вони були мобільні, легко сохли, легко накидалися, щоб не псувалася техніка. Тому що коли, наприклад, натуральна тканинка, вона довго сохне, лежить на техніці і техніка відповідно ржавіє, псується. І з цього почався наш такий марафон знайти якнайлегшу тканинку. Маскувальні сітки у запитах постійно, їх треба дуже багато, кажуть волонтерки. Маскувальна рота з Рівного вже передала на фронт понад 250 сіток, виконаних у техніці витинанка. Жінки кажуть, не втомилися і працюватимуть доти, доки проситимуть маскування військові. Заради них різатимуть та шитимуть аж до перемоги. Яка наша? Вишиванка для танка. Щоб замаскувати наших хлопчиків, щоб вороги їх не побачили. З Рівного з вірою перемогу та ЗСУ. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.